Ужгород для українського співака Арсена Мірзояна став 12-тим містом, куди артист приїхав з концертною програмою в рамках всеукраїнського туру. Співак здебільшого відвідує міста Центральної та Західної України, оскільки там україномовна пісня більш поширена серед населення. Так склалося, що україномовний продукт, він якось не так швидко шириться на схід. Але все рівно. То ми можемо ризикнути в Західному регіоні, наприклад. А організатор теж намагається якось, це його хліб, і так само організатори концертні виборюють собі артистів, набираючи, скажімо, свою таку упряжку. Зрештою, війна на Сході, а з нею соціально-економічний стан в країні дуже відображаються на українському шоу-бізнесі. Про це співак може з впевненістю говорити як за себе, так і за інших колег по творчому цеху. За останні роки вітчизняна естрада намагається йти в ногу з потребами суспільства, однак нерідко вони можуть йти навіть хибним шляхом, каже співак. Раніше українська культура, українська мова, українська пісня була популярною, модною. Це така лепта, її вносили на музичні фестивалі. Так і склалося, що за часів музичних фестивалів ті, хто лишилися рок-гурти. І якщо звернути увагу, як наслідок, ти бачиш, що тільки рок-гурти і співають українською мовою. Важливою справою для зірок шоу-бізнесу стала волонтерська допомога. Тут співак також намагається не пасти з задніх. По можливості команда забезпечує військових на передовій необхідним спорядженням. Часто приїжджають на схід, звичайно ж, не з пустими руками. Кожного разу на Новий рік готується олів'є. Цього року приготували 3 тонни олів'є, відвезли бійцям. Співак каже, цього року планує все ж таки покорити східні регіони країни, популяризувати саме україномовну музику та довести її якість.